Мої щирі вітання на каналі святкового настрою «Сімноцята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні наші вітання надсилаємо на Кіровоградщину. Із днем народження вітаємо доброго, турботливого, щирого, люблячого чоловіка, завзятого та дбайливого господаря Хинку Івана Васильовича. З вашим святом, Іване Васильовичу, вітає вас ваша кохана дружина Інна. До привітання також приєднуються Олександр, Артем, теща Юлія Миколаївна та вся ваша велика родина. Далі, пане Іване, буде словами вашої дружини Інни. Мій дорогий і мій коханий, сьогодні моє серце щиро радіє, бо сьогодні твоє свято. Мій найдорожчий, будь здоровим і щасливим. Я тобі бажаю завжди залишатися на висоті. Твої успіхи і досягнення – це моя радість. Бажаю, нехай здійсняться усі твої бажання. Залишайся завжди таким же сильним, надійним, впевненим. Частіше посміхайся, і нехай приводів для посмішки буде дуже багато. На світі багато різних чоловіків – розумних, привабливих, проникливих, турботливих, добрих, чуйних, чесних, принципових. Але ти, мій дорогий, усі ці якості зібрав у собі. Ось такий ти мій, єдиний і мій досконалий. З днем народження вітаємо, і нехай пісня стане щирим подарунком від рідних людей. Ти безсирі.